Мер міста разом із першим заступником Людмилою Давиденко і заступницею Ольгою Чумак приїхали 2 січня спробувати встановити нову владу у Олександрійському колегіумі. Між тим, у чиновників нічого з того не вийшло, бо насправді, за словами профспілкових лідерів організацій, що діють у колегіумі, влада діє поза межами законодавства. 29 грудня було звільнено директора, який в той час перебував на лікарняному. Зрозуміло, що згідно законодавства директор, якщо перебуває на лікарняному, звільненим бути не може. Ну, директор вийде після лікарняного, ситуація тоді буде прояснена. На сьогоднішній день це моє особисте враження, моя особиста думка, як юриста, як голови профспілкової організації, призначення виконуючим обов'язки директора людини, яка є працівником іншого закладу, недоцільне, незрозуміле, ну ще й протизаконне, тому що є заступники директора, які на час відсутності основного працівника директора виконують його обов'язки. Якщо навіть це неможливо зробити з будь-якої причини, то є наказ самого директора про виконання посадових обов'язків заступником директора Юрком Валерієм Івановичем. Ну, наказом треба підкорятись, виконувати їх. Правомірність, неправомірність цього наказу теж є повноваження управління освіти оцінити і визнати його, скасувати його. Тобто я тільки за те, щоб усі ситуації, які виникають, тільки в правовому руслі розв'язувались. Тому що інше розв'язання, воно ніколи користі не принесе ні директору, ні колективу, ні дітям, ні суспільству. Виконуючим обов'язки директора влада бачить Лілію Терещенко, депутата міськради і наразі людину, яка є завучем школи, де керівником працює місцевий олігарх, засновник фірми, що орендує центральний ринок, Людмила Сосна. Відомо також, що першого заступника мера Людмилу Давиденко, Лілію Терещенко та Людмилу Сосну поєднують давнє знайомство та спільні інтереси. Наразі ж профспілки цілком імовірно ініціюють трудовий спір щодо керівника навчального закладу, а кількість зібраних підписів батьків колегіуму збільшується з кожною годиною. Тепер у влади залишається можливість публічно пояснити свої дії, хоча від камери телеканалу мер міста разом із своїми помічниками досить швидко втікав коридорами школи до власного авто. Сергія Петровича Коваленка трудовий колектив буде відстоювати. Трудовий колектив будуть відстоювати профспілкові організації, які є в колегіумі. І саме головне те, що самоорганізувалися батьки, які почали підписувати заяву, публічну заяву у всі державні органи стосовно того, що дійсно в Олександрії Конституція України не працює. І до сих пір йдуть публічні політичні розборки зарвавшоїся корупційної влади міста з прогресивними діячами в Олександрії.